ви досі живий, тому що ви обраний. Обраний? Але ким? Злом. Абсолютним злом. За легендою, вона має безмежні можливості. І використовує тебе, щоб їх повернути. О, Господи. Вона не зупиниться, доки не перетворить наш світ на свій власний. Дивись на мене. Мені страшно. Ми знайдемо вихід. Не кидай мене. Ти не втечеш. Не сховайся. Ти їй потрібен.